вітання всім глядачам каналу «Містудіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про тему, яка насправді є болюча для українців. Чому? Тому що вже з початку року уряд анонсував чергове підвищення на тарифи. Йшлося, зокрема, і про тарифи на електрику. Гості програми сьогодні – директор товариства «Закарпаття Енергосбут» Наталія Німець. І з пані Наталією ми поговоримо про все, що стосується тарифів на електроенергію, про зміну постачальників, про те, хто як регулює. Ну і дякую насамперед, що прийняли наше запрошення. Добрий день, дякую гарно за запрошення. Пані Наталю, з 1 січня українці живуть, скажімо так, за новими тарифами на електрику. Чому, на вашу думку, викликало це хвилю обурень? І, власне, що ви скажете нам про тарифи, якими вони є наразі? Ну так, 1 січня 2021 року вже ми ввійшли із новими тарифами, так як 28 грудня уряд прийняв постанову, що тариф для населення становить 1.68 гривні, тобто для всього населення тариф діє з однією ціною. Градації нема, пільгових тарифів нема, і тому більшість населення сприйняло це як зростання тарифу. Так як до 1 січня у нас були такі знижені тарифи, це не всім споживачам, на 100 кіловат був знижений тариф в розмірі 90 копійок, і під деякі категорії, такі як житлові будинки, обладнані електроустановками, вони мали пільговий тариф опалювальний період, це до 3000 кіловат-годин за використану електроенергію, у них був пільговий тариф також 90 копійок. Так само це був знижений тариф у багатоповерхівках, де є негазифіковані вони будинки і немає централізованого теплопостачання. У них так само в опалювальний період був знижений тариф до 3000 кВт-годин, вони розраховувалися по 90 копійок. І під третю категорію споживачів, які підпадали під знижений тариф, це були багатодітні прийомні сім'ї, де будинки сімейного типу. Вони незалежно від обсягів споживання мали право на пільговий тариф. Тому, звичайно, підвищення тарифів було прийнято для населення досить неприємно, так як це є ріст їхніх платіжок. Ну, це майже у два рази виросли тарифи. Якщо були 90 копійок, скажімо, зараз 1.68 гривні, 1.70 гривні, на 80% по суті майже тариф виріс. Звичайно, що це не могло не відобразитися навіть на настроях населення, так? Ну, так. Я так розумію, що всі камені полетіли у ваш город. Так, так. Так. Насправді, чи багато тут залежить від вас, як від компанії? Ну, на сьогодні ціни для населення встановлюються центральною владою, тобто урядом. Всі постачальники, в тому числі і ми, товариство «Закарпаття Енергосбут», не встановлюємо ціну для населення. І зі своєї сторони, відразу після скасування постанов, якими були врегульовані ці питання для пільгових категорій, ми, в свою чергу, звернулися так само із листом до уряду, до регулятора щодо перегляду цих занижених тарифів, так як ці категорії населення, які особливо в опалювальний період опалюються електроопаленням, для них цей знижений тариф був суттєво важливий. Враховуючи те, що в нас на Закарпатті, в Закарпатській області такі населені пункти, як Рахів, Перечинський район, Міжгірський, взагалі є негазифіковані, то ми це в зверненні все описали і описали, який значущий цей тариф для нашої області і для нашого населення. Ну, особливо в час коронакризи, пандемії, закриття, втрати робочих місць – це вкрай актуально. Чи є реакція на ваше звернення? Чи дослухалися до вас? Так, звичайно, уряд дослухався, і вони 1 лютого переглянули і видали постанову про надання компенсацій. А саме це компенсація по тим споживачам, які підпадали під знижений тариф. Пані Наталію, можете розказати трошки більше про цю компенсацію? Що це означає? Як їх зможуть люди отримати? Чи це буде готівка, безготівковий рахунок? Чи безпосередньо на ваші рахунки буде йти компенсація, щоб трошки більше роз'яснити споживачам? Ну, 1 лютого 2021 року Кабінетом міністрів була схвалена ця постанова щодо надання компенсацій тим споживачам, які мали право на знижений тариф. Тобто це не всі споживачі можуть, яких є електрообладнання, які отоплюються електроопалювальними батареями, не всі споживачі підпадають під ці категорії. Вони навіть до введення в дію цієї постанови, вони на тоді також не підпадали під цю постанову, під занижений тариф. Тобто, це постанова була для тих категорій споживачів. Перша – це населення, яке проживає в житлових будинках і в установленому порядку вони обладнані електроопалювальними установками. І станом на 31 грудня 2020 року вони мали право на занижений тариф.
Друга категорія споживачів – це є негазифіковані багатоповерхівки, в яких відсутнє централізоване теплопостачання, і так само, які станом на 31 грудня 2020 року мали право на знижений тариф. І третя категорія, яким здійснюється компенсація – це багатодітні прийомні сім'ї та дитбудинки сімейного типу, незалежно від дати, коли вони стали багатодітною сім'єю, їм за перший квартал 2021 року буде повернута вся компенсація за різничку в тарифі. Скажіть, будь ласка, чи стосується це осіб з інвалідністю, пенсіонерів, певних категорій малозабезпечених громадян, які часто отримують пільги? Ні, так як порядком компенсації передбачено, що ті споживачі, які отримують субсидію, вони не мають права на отримання ще й компенсації. Тобто вони або пільга, або знижений тариф за рахунок компенсації, тобто різничка, або субсидія чи пільга, що їм доведено по законодавству. Дуже багато різних чуток було, так, на момент ухвалення ніби тарифів, підвищених і так далі, і про скасування цих пільг. Поясніть ще таке питання. Багато хто встановив собі, скажімо так, двохзонні лічильники, чи двохфазні, чи, як просто кажуть у народі, нічні, так, які дозволяють платити за меншими тарифами тим, хто споживає електрику вночі більше. Тут чи змінилося щось? Ні. Так, як і було до 1 січня 2021 року, так і після, усіх, кого встановлені зонні прилади обліку, там день-ніч, або є двохзонний, це день-ніч, і трьохзонний, тарифні коефіцієнти, нічого не відмінені, тобто в кого двохзонний лічильник, у нічний період доби, з 11 вечора до 7 ранку, у них тариф розраховується з коефіцієнтом 0,5 від загального тарифу. Тобто, по суті, половина? Так, половина, так. Ще раз, будь ласка, нагадайте нашим глядачам, скільки їм тепер треба платити за електроенергію. Їм, тих, кого компенсація, то буде за мінусом різнички в тарифах. Але на сьогодні для всіх споживачів тариф 1 гривня 68. Зрозуміло. І ще таке питання, теж, яке цікавить закарпатців, так, і питання до вас, як до керівника компанії. Хто встановлює ціни на електроенергію? Загалом, хто їх формує і як відбувається процес формування, від чого залежить? Формування ціни на електричну енергію сьогодні регулюється Кабінетом міністрів України. Тобто вони встановлюють ціну, і ми як постачальники, ми є постачальником універсальної послуги, також ми здійснюємо ліцензовану діяльність з постачання електричної енергії, з постачання природного газу, і в своїй діяльності ми керуємося виключно законами уряду та регулятором. Тобто ми виконуємо закони, які прописані урядом. Тобто ми здійснюємо діяльність на підставі законів. Тобто ви, по суті, лише передаєте, надаєте послуги для того, щоб люди мали електроенергію. Це якщо дуже спрощено і дуже просто сказати. Скажіть, будь ласка, коли трапляються різні, не знаю, аварії, різні речі, місцеві органи вашої компанії, наскільки доступні, наскільки вони реагують на різні ситуації? І коли вони, люди можуть до них звертатися, так? Чи впливає карантин на закритість, обмеженість, онлайн-доступ? Тому що це питання, яке теж цікавить багатьох, так, дуже актуально. Як ви всі знаєте, що у 1 січня 2019 року ринок електричної енергії так само розділився, як по газу. Тобто розділили постачальника і розділили оператора системи в розподілу. Оператори системи розподілу в нашій Закарпатській області є два – це ПРАТ «Закарпаттяобленерго» та АТ «Укрзалізниця». Тобто в разі, якщо виникли якісь аварійні відключення, чи все, що пов'язано з обмеженням по електропостачанню, необхідно звертатися до оператора системи розподілу, до якого підключений споживач. Ці відключення планові, аварійні – це їх компетенції. Ми вже як постачання, ми отримали ліцензію на постачання електричної енергії, і товариство виступає у сфері постачання електричної енергії, тобто поставка товарів, тобто рахунки, оплата, все, що пов'язано з поставкою, це до нас питання. А все, що пов'язано з аварійними і обслуговуванням мереж, це питання до оператора системи розподілу. Якщо у жителів виникають питання щодо рахунків, так само, куди вони можуть звертатися? І нещодавно наші колеги теж працювали над сюжетом, ви коментували, так, про те, що навіть були фальшиві рахунки, шахраї намагаються заробити собі, скажімо так, адже зараз технології різні бувають. Як робити, що робити, куди звертатися, якщо виникають різні незрозумілі ситуації?
З любими питаннями, які у споживачів виникають щодо оплати, щодо зарахування коштів, щодо рахунків, можна звертатися в робочий час. У нас працює кол-центр за номером 0800 50 59 60. Також в робочий час у нас працює інформаційно-консультаційний центр, які надають відповіді обґрунтовані з поясненням і завжди дослуховуються до споживачів і роз'яснять повну відповідь. По рахунку, по оплаті, в робочий час спокійно дзвонити. Ще одне питання, яке знову ж таки з початком 2021 року виникло і досить актуально. Ми вже говорили так про підняття тарифів, але знову ж таки йдеться про підняття тарифів на газ. І ваша компанія теж надає послуги з газопостачання. Так. Розкажіть трошки більше про це. Так само ми отримали ліцензію на постачання природного газу. І залучаємо споживачів. На сьогодні маємо споживачів, які стали нашими щодо постачання природного газу. І це, ну, у них так була реформа ринку природного газу, і так само у них відокремилися, як я вже повторююся, оператор системи газорозподільчої і постачальники природного газу. На сьогодні їх так само дуже багато. Конкуренція там вища, як поки що по ринку електричної енергії. І всі дають умови, але просимо споживачів дуже читати умови, які надає новий постачальник, і звертати всі умови, які вони надають вам в комерційних пропозиціях, в договорах. Тобто звертати увагу, що підписуєте. Наскільки дешевше брати газ від вас, ніж, скажімо, від інших компаній? Чи дорожче? І які умови ви пропонуєте? Знаєте, що ціна досить була зросла на газ. І уряд так само прийняв рішення встановити фіксовану ціну у розмірі 6,99 з лютого місяця. Всі постачальники мали поставити таку ціну для населення. Ми так само зменшили ціну для населення, але вона в нас ще дешевше на 2 копійки. Тобто і січень ми перерахували по новій ціні по 6,97, і лютий 6,97. Тобто ми так само виконуємо розпорядчі документи, які дає уряд, і для своїх споживачів стараємося ще надати трошки знижки, яку можемо. Як змінити постачальника газу? Як відбувається ця процедура? І що треба знати пересічним жителям? Адже я думаю, що багато хто задумується зараз про те, чи варто, чи не варто, чи залишатися так все, як є, чи, можливо, шукати якісь інші шляхи виходу? Для населення по зміні постачальника газу досить проста процедура. Заявку можна подати онлайн до нового постачальника. До старого постачальника не потрібно ходити. Тобто новий постачальник отримує заявку, де вказується обсяг споживання, надаються документи на право власність і обов'язково зазначається айс-код за точкою обліку. І вже як новий постачальник отримує заявку, це вже його робота, його робота, повідомити старого. Це вже все робиться автоматизовано для нових споживачів. Навіть не виходячи з дому, вони можуть скан-копію надати заявки з документами і перейти до нового постачальника. Ця вся інформація є у відкритих джерелах на вашому сайті, скажімо? Так. Ну, тому що насправді це дуже цікаво. Так, я думаю, у нас багато... на сайті є окремий розділ постачання природного газу, де розміщення, вартість природного газу, яка оприлюднюється щомісяця, де прописані умови, як укласти договір з побутовим, з непобутовим споживачем, і що для цього потрібно зробити. Тобто на нашому сайті є окремий розділ, де все можна ознайомитися, які документи і що для цього потрібно. Можуть змінити постачальника і юридичні компанії, і фізичні особи, так? Так, юридичні, ну, не побутові споживачі, юридичні особи. Законодавством передбачено, що вони повинні повідомити старого постачальника про розірвання договору, бо там договори строкові, і тому юридичний споживач зобов'язаний повідомити старого постачальника. Чи можуть виникнути якісь питання в старого постачальника, так? Ну, він же ж не захоче відпускати клієнтів, так? І чи можуть звертатися з певними претензіями до споживачів газу? Якщо захоче до вас перейти, умова, скажімо. Яку не може перейти юридична особа від одного постачальника до іншого, це наявність заборгованості. Тобто умовою відмови має бути умови відмови нового старого постачальника розірвання договору, це те, щоб він розрахувався повністю. Іншої умови по недозволу йому перейти не може бути. Тобто акт звірки він має підписати і старим постачальником і може переходити. Пані Наталю, ще знаєте, дуже багато зараз компаній є на ринку, які зобов'язуються постачати газ, скажімо так, по-новому. Наскільки безпечно це і наскільки ті споживачі, які підпишуть угоду, скажімо, з вами, так, будуть впевнені в тому, що газ вони отримають?
Також повторюся, що перед тим, як ви укладаєте договір з новим постачальником, обов'язково перегляньте його сайт, чи наявна в нього ліцензія на право постачання газу, чи укладені договори із газотранспортною системою, газорозподільчою системою, тобто як довго він працює на ринку, які чи наявні центри обслуговування клієнтів, чи працює кол-центр. Для себе переконайтеся, що ви переходите, що це надійна компанія. Добре, і скажімо, у багатоповерхівка, так? Адже переважна частина міського населення живе у багатоповерхівках. Якщо захоче одна окрема квартира змінити постачальника, це реально? Так. Так. Якщо в неї є окремий договір на постачання природного газу, і тоді спокійно вона звертається заявою і переукладає договір. Знаєте, це насправді дуже цікаво, тому що може навіть ті 2 копійки, але вони десь суттєво можуть впливати за рік, так. Ще таке питання, знову ж таки, якщо ми вже говоримо сьогодні про підвищення, чи передбачені чергові підвищення тарифів на електрику зараз, цього року, через півроку, через 3 місяці, що буде після того, як карантин закінчиться, так, коли вже ніби ці пільгові умови перестануть діяти, чи не перестануть? На сьогодні компенсація, яка передбачена по зниженому тарифу, все затверджено до опалювальний період, до 1 квітня 2021 року. Надалі, ми сподіваємося, що центральна влада прийме рішення, це в їхній компетенції, що вони, яке рішення вони не приймуть, то ми будемо то дотримуватися. Тобто, по підвищенні тарифів, коментарів і взагалі оголошень не було. Скеруємось діючими законодавчими актами і на сьогодні цього питання це тільки виключно в компетенції уряду. Споживачі, які боргують, які не платять, скажімо, місяць, 2-3, які не платять півроку, чи є у вас певні рекорди по несплаті і, скажімо, скільки, умовно кажучи, дозволено не платити за електрику? Зрозуміло, що не дозволено взагалі не платити, тому що в магазині ми купуємо товар і зразу за нього розраховуємося. Але є різні життєві ситуації. Так, в зв'язку з тим, що зараз карантин, і законодавство передбачило, що на період карантину заборонено відключати побутових споживачів від електропостачання. І нарахування пені, і штрафних санкцій так само. Але є більшість категорій споживачів, які до цього відносяться відповідально і розуміють, тобто, що заборона відключення – це не є зобов'язання не платити. Тобто є більшість споживачів відповідальних, які розуміють, що їм прийдеться оплатити рахунки, так як суми набігають, і на сімейний бюджет це досить великий тягар. В один місяць платити всю заборгованість, яка накопилась за весь, наприклад, опалювальний період. Тобто так, звичайно, суми по боржниках у нас виросли, що для нас це є досить ускладнило розрахунки за закуповану електроенергію. Так як всі кошти, які, розумієте, за закуповану електроенергію потрібно розраховуватися. І цими коштами ми розраховуємося закуповану. І якщо люди перестануть взагалі платити, ми не зможемо забезпечити, постачати цю електроенергію на всю Закарпатську область, так як ми не зможемо розрахуватися за нею, за виробіток тої, яку ми споживаємо. Тому і питаю, знаєте, тому що багато хто може собі вирішити, що карантин, невідомо, доки він триватиме, можливо, це навіть на руки, то, скажімо так, можна не платити. Не платити не можна. Не можна, так. Вони розуміють, що ми їх відключити не можемо, але не рано чи пізно прийдеться оплатити. Дякую вам за відповіді на питання і з чим насамкінець звернетесь до закарпатців. Всім споживачам хочу подякувати тим, хто оплачує і вчасно рахунки, подякувати за співпрацю, за довіру і сподіваємось на подальшу співпрацю і оплату від споживачів. Дякую вам. Дякую, гарно. Я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з директоркою товариства «Закарпаття Енергосбут» Наталією Німець. Тримайтесь і нехай все буде добре.